Доброго часу і здоров'я бажаємо, друзі. Сьогодні у нас буде коротеньке відео, розпаковка доволі такого цікавого приладу. От. Давно хотів прикупити такий прилад, от, і випала можливість придбати його. От. Зараз будемо розпаковувати. Що нам тут з Велікса Віталій прислав? З міста Чернігів. Так, дивимось. Так, о, запакував. О, нутс. Так, зараз будемо дивитися. Скажу вам зразу, що це побутовий дозиметр від радіації. Так. Модель BR99C XR3 Pro. Так, у батарейки положив, а я вже свої приготував. Думаю, ну це акумулятори. О, думаю, може, щоб перевірити. Так, тут у нас нічого немає, нічого немає. Так, і скажу, там і дозиметр, і лічильник, так, і детектор електромагнітного випромінювання. Так, дивимось, друзі. Це така в його коробочка. Ось, бачите, якщо вам видно. BR9C XR3 Pro. Так. Радіаційний детектор. Що тут у нас? Чина, чайна. XR3 Pro. От, ну, дивимося, друзі. Що у нас тут за прилад? Так, інструкція є. Доволі така вона. Ну, товстенька така. Так, о, є. Ну, на російській мові. Можна почитати це. Потім почитаю. Так, дивимося. Так, оце, друзі, сам прилад. Все, більше нічого тут немає. Все, такий він є. Type-C зарядка, але всі говорять, щоб акумулятори не заряджати від Type-C. Це якщо без батарейки, Type-C можна включити і можна користуватися. Ну, лучше батарейки заряджати окремим зарядним, так що не рекомендують заряджати прямо в цьому девайсі. Так. Ну, давайте, друзі, ой, тут його кидати не можна об землю, тому що тут стоїть трубка скляна, от, яка вимірює радіаційний фон, як кажуть. От. Дивимося, зараз ми, друзі, поставимо батарейки. Тут все понятно. Не хотіло. О. А що це таке? Ну, китаєць і скитаєць. І закриваємо. Так, друзі, дивимось. On-off. Включаємо. Так. Це у нас що показує? Ця сторона L радіаційний фон вимірює, а R це вимірює електромагнітне випромінювання. Давайте поставимо це. Так. Що у нас тут? Верхня це радіаційний фон, як кажуть, 20, ну, доволі 19-20. Клацає чутно, може. Кожну секунду воно міняється. Це середнє значення буде посередині. Оце вимірювання. Але воно, по-моєму, через 7 хвилин чи через 4, не пам'ятаю. От. А це за весь час получена доза радіації. А це йде графік, бачите? Уменшилося.
14. А що тут випромінює? 16. 15. Да, не ніж. Потім показує температуру 24 градуса. А ну, зараз точно ми глянемо 22-23, ну, тому що. Так, і 66% це влажність, вологість. Нормал. 14 мікрореген, 0,9, 0,9, 0,16. Оце так. Можна виключати. Екран можна виключати чи ні на ньому? Ні, не можна. А, це графік. Бачите? Щось малює новий графік. Так, ну виключимо, поміряємо зараз електромагнітне випромінювання. Вмикаємо знову. І електромагнітне випромінювання. Нормал. Це, друзі, такий прилад. Ним трохи пограюся. Є міста, які є і вишки 4G. От, мобільні. Поміряємо мікроволновку, яке вона випромінення не дає. І є місце одне радіаційний фон поміряти. Так що, друзі, кому було цікаво, пишіть в коментарях. Знімемо відео з цього приводу, поміряємо, поїздимо. Ну, от. Ну, а кому не цікаво, то не цікаво. Так що, друзі, отакий прилад. Зараз нічого за нього не можу сказати, друзі. Так що, що скажу? Будемо пробувати, будемо тестувати, а потім, якщо вам було цікаво, я запишу відео з тестування цього приладу. Друзі, підписуйтесь на канал. Ставте вподобайки або антиподобайки. От. Що я вам скажу, друзі? Здоров'я, благополуччя і мирного неба вам над головою. І все самого найкращого. Дякую. Далі буде.